Сьогодні в Полтаві сесія міської ради, яка так і не розпочалася, переросла в масову бійку за участю міського голови Олександра Мамая та народного депутата України Сергія Капліна. Останній прийшов на засідання разом із громадськими активістами вимагати від міських депутатів здешевити проїзд у транспорті з 4 до 3 гривень. Після взаємних звинувачень почалася штовханина. Міський голова вийшов із зали засідань і намагався вибратися з будівлі ради. Службове авто мера блокували активісти та деякі міські депутати, і в цей момент чиновник натиснув на газ, і троє людей потрапили прямо під колеса. Правоохоронці оформили ДТП і з'ясовують всі обставини. Бачиш, перед ним стоїть людина. Він почав розганятися, тиснути на газ, тим самим заважаючи моєму, перешкоджаючи моєму здоров'ю. Це був замах на вбивство. Всі бачили, що була найчастіша загроза моєму життю, безпеці мого життя. Тому я не знаю, якби інша людина діяла в такій ситуації. Тому більше коментувати нічого.